пропоную поговорити про наших внутрішніх ворогів. Майже 8 мільйонів гривень вилучила Національна поліція та Служба безпеки України у викритих на хабарі лікарів у Хмельницькій області. І знову в нас Хмельниччина. Двоє лікарів однієї з лікарень за гроші списували ухилянтів із військового обліку. Вони допомагали чоловікам мобілізаційного віку отримати групу інвалідності, що дає підстави уникнути призову до лав Збройних сил України. Налагодила функціонування схеми заступниця голови військово-лікарської комісії, яка залучила до протиправної діяльності лікаря підстанції екстреної медичної допомоги. До організації оборудки причетні лікар-невролог, фельдшер екстреної меддопомоги та службові особи МСЕК. Про це повідомляють в СБУ. За гроші вони допомагали ухилянтам уникнути призову на підставі фіктивних довідок про інвалідність. За матеріалами справи, невролог оформляла клієнтів на стаціонарне лікування до неврологічного відділення без їх фактичної присутності, а також виготовляла документи про нібито наявність захворювань, які є підставою для оформлення інвалідності. Потім лікарка забезпечувала підготовку фіктивного рішення медико-соціальної експертної комісії про призначення групи інвалідності. І от вартість таких послуг становила від 3 до 8 тисяч доларів США. Сума залежала від терміновості замовлення. Пошуком потенційних клієнтів займався її спільник через власні зв'язки, зокрема цієї лікарки. У результаті комплексних заходів співробітники СБУ затримали фельдшера під час передачі понад 7 тисяч доларів США від нового ухилянта. Одночасно було проведено 12 обшуків за місцями роботи і проживання обох фігурантів. Під час слідчих дій вилучили чорнові записи, мобільні телефони, а також комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. Також виявлено гроші у сумі у понад 181 тисяча доларів і понад 6,5 тисяч євро, які, ймовірно, також одержані злочинним шляхом. Наразі слідчі повідомили організаторам оборудки про підозру за статтею зловживання впливом і їм загрожує до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна. І ви знаєте, таких новин у нас майже щодня ми чуємо і від Національної поліції, від Служби безпеки України. І з одного боку, чудово, що наші правоохоронці працюють, викривають всі ці оборудки, викривають і ухилянтів, і також тих, хто допомагає їм ухилятися від служби. Але найприкріше в цьому те, що наші люди, дехто, я не кажу про всіх, але дехто це навіть підтримує. І вони без проблем самостійно готові нести кошти, готові все робити, все це злочинним шляхом для того, аби ухилитися від служби, виїхати за кордон. Ну і взагалі це стосується майже кожної діяльності, яку можна назвати. Тому, знаєте, мені здається, що таких громадян, на мою особисту думку, я не претендую, знаєте, на якусь експертність, але от мені здається, що з цим потрібно більш жорсткіше боротися, щоб викривати цю корупцію і щоб не було бажання нести хабарі і брати ці хабарі. Тому що щонедень, то ми чуємо про голів МСЕК, то про 6 мільйонів доларів, то про викинені гроші з вікна, то про ще якісь подібні новини. Але ви знаєте, що, на жаль, такі люди продовжують працювати на цих посадах, ну, відповідно до ухвали суду, тому що коли в тебе немає повноцінного звинувачення і вироку суду, то ти не позбавляєшся своєї посади. От так само на Хмельниччині і, зокрема, з цією панянкою, про яку всі, я впевнена, вже чули, про 6 мільйонів доларів, то от вона нині працює ще на своїй посаді. Але, як ми бачимо, все ж таки слідство йде, докази, я впевнена, також є і збираються, і будуть вони надані суду для того, аби їм встановили відповідну відповідальність. Але, як на мене, 8 років то замало, тому що 8 років
можливо, щось і зміниться в тих головах, якщо вони десь там відсидять їх за ґратами, а не за кордоном, наприклад. Але не впевнена, що потім, після того, коли вони повернуться до нормального цивільного життя, не продовжать брати ці хабарі знову. Тому я, друзі, закликаю вас, особисто вас усіх, думати про наслідки, по-перше, для нашої країни. Тому що це такі ж самі вороги, як і росіяни, з якими потрібно боротися. Тому що ми тут претендуємо на членство в Європейському Союзі, на членство в НАТО, але коли у нас будуть щодня з'являтися подібні новини, то я думаю, що нам будуть постійно відтерміновувати ось ці дати про те, коли ж ми станемо повноцінними членами ЄС. Тому що один із критеріїв, які ми маємо виконати, то це, звісно, боротьба із корупцією. Ми начебто над цим працюємо, але здається, що менше її, на жаль, поки що не стаємо.